У Києві відбувся міжнародний турнір з плавання Multinations. Юніори з 10 країн визначали найкращих в олімпійському стандарті. Загальний залік виграли поляки, українці – другі. А ось серед хлопців господарі найкращі. Дійство відбувалося у басейні ЦСКА, відомому у світі завдяки кінострічці режиса Варньє «Схід-Захід». Тоді героя Олега Менчикова дублював Олег Лісогор. А на Multinations Вікторія Солнцева і Богдан Плавін вигравали без дублерів. Церемонія відкриття турніру. У першого заступника міністра спорту Сергія Глущенка на мить виходить з ладу мікрофон. Оперативно зреагувавши на ситуацію, він продовжує вступне слово англійською. Україна стає зрозумілою гостям, плавальна Україна – не виключення. Це сознательний вибір, тому що стоять молоді люди, 15, 16, 18 років. А у нас в програмі «Возрождення плавання в країні» головна задача, на самом деле, акцент на дитяче і юношеське плавання. На відродження моди на плавання. Дуже важливо, що не тільки спорт, а й дружба розвиваються у нас на таких змаганнях. Історія Multinations налічує 15 років. Наприкінці 90-х 6 європейських країн домовилися надати спільний майданчик своїм молодим обдаруванням, аби ті демонстрували, на що здатні на блакитних доріжках і мали можливість прогресувати швидше. Тепер у сім'ї Multinations вже 14 країн, і не тільки Європи. Бразилія регулярно бере участь у наших змаганнях, і ми завжди їй раді. Через кризу команди Сербії і Кіпру України не дісталися, а ось бразильцям гріх було не завітати до Києва, адже наступна Олімпіада у них домашня – в Ріо-де-Жанейро 2016. Де, як не у басейні ЦСКА, провести аудит резерву? Ідентичну мету мав на цих стартах і головний тренер збірної України Андрій Сердінов. Наши спортсмены уже сейчас имеют возможность встретиться со своими будущими соперниками, которые будут присутствовать на чемпионате Европы среди юниоров, который будет проходить летом, и на других международных встречах. На відміну від багатьох своїх однолітків, Вікторія Солнцева виконала норматив не лише на юніорську першість, а й на головні старти сезону серед дорослих – чемпіонат світу у Барселоні. За своєю швидкістю вона помітно вирізнялася серед учасниць запливів брасом. Виграла і 100, і 200 метрів. До того ж, останню дистанцію з рекордом України і новим рекордом змагань. І це у 15 років. Солнцева зробила свої висновки з Multinations. Я вообще была в шоке, когда услышала, как они поддерживают друг друга, как они болеют за друг дружку. Они настраивают себя перед стартом так, вообще помогают друг другу, мальчик, девочка, несмотря ни на что. И мне кажется, это самое важное, что нам нужно. Это командный дух. У змаганнях хлопців відзначимо успіх представника Миколаївської області Богдана Плавіна. Неодноразово доводилося чути, що саме прізвище зобов'язує цього хлопця вигравати, але бути першим – це ще й праця. Благодарен тренеру, звісно, ну, основному. Ну і роботи тільки стається. Позитивно вражений турніром у Києві голова бразильської делегації заздалегідь запросив збірну України з плавання до столиці майбутніх ігор. Я запрошую українців на Олімпійські ігри до Ріо. Зрозумієте, ми відкриті для вас. Увесь період підготовки ми у вашому розпорядженні. Не боріться, приїздіть, ми очікуємо на вас у Ріо. Додамо, що позитивні враження – це насамперед наслідок чіткої організації і бездоганного суддівства турніру. Multinations обслуговувала вітчизняна бригада арбітрів. Це ще один крок на шляху до виконання чистолюбних планів Федерації плавання України. Цей турнір проходить для нас вже як в рамках підготовки нашої федерації і нашої суддівської колегії, організаційного комітету, до того, щоб подавати заявку на проведення чемпіонату Європи 2018 року. Руслан Звірін, Микола Ляшко, телеканал «Київ». Турнір Multinations був організований, був проєктом, одним з проєктів Федерації плавання України. І ось перший віце-президент Федерації плавання України Дмитро Качуровський сьогодні у нас у студії. Вітаю вас, пане Дмитре. Добрий вечір. Ну, давайте спочатку поговоримо, що таке федерація. Для глядачів це, напевно, і для нас цікаво. Федерація – це національна общественна організація, цілею якої є розвиття плавання. І сьогодні в нашей стране существует некая смесь государственных функций и функций общественной организации. Так вот, мы сегодня ставим перед собой задачу разделить в сознании наших людей и в нашей деятельности эти функции. И в ближайшее время Федерация плавания Украины должна стать самодостаточной, самостоятельной, отдельно действующей в сотрудничестве с государством, но отдельно действующей от государства
общественной организацией. Ну, нові виклики перед Федерацією плавання, я знаю, поставлені напрочуд амбітні. Дві медалі на Олімпійських іграх, залучити чемпіонат Європи до Києва. Як ви, чи спроможна Федерація прийняти ці виклики або виконати ці плани? Ну, на самом деле, эти цели, о которых вы говорите, это оперативные задачи. На самом деле, мы перед собой ставим еще более амбициозные задачи. Они связаны с помощью государству и нашему обществу в создании предпосылок к строительству бассейнов, к обязательному обучению детей плаванию в школах. Но что по подготовке к Олимпийским играм и к чемпионату Европы, это такая видимая часть айсберга, которая должна стать визитной карточкой нашей федерации, поскольку проведение чемпионата Европы в Украине также позволит нам успешно решить вопросы со строительством плавательных бассейнов в стране. Как показывает международный опыт, так поступают все страны, проводя подобные чемпионаты, они развивают инфраструктуру в своей стране. Ну, я так зрозумів, що головна мета – це популяризація виду спорту, так, серед населення, щоб більше людей там займалося плаванням. Ну, головна ціль – це створити такі условия в нашей стране, чтобы, первое, у нас перестали тонуть дети по причине неумения плавания, чтобы количество здоровых детей значительно превышало количество больных детей, чтобы люди, которые шли служить в армию, были к ней подготовлены, чтобы люди, которые идут служить через спасателями, были подготовлены к такой работе. То есть это широкий спектр задач, в которых Федерация плавания в том числе участвует над решением этих задач. Должна участвовать в решении этих задач. Ну, добре, повернемось до верхівки айсберга. Да. Збірна команда України, дві медалі. Чи здатна сьогодні команда досягти цього успіху? Оскільки до Олімпіади вже тільки 4 роки залишилося. Так? Три. Або три. Три з небольшим. Так. Да. У нас є дуже талантливі ребята. И появляются талантливые, открываются новые таланты. Последний чемпионат Украины и вот соревнования Multinations показали, что у нас появился еще один талант в стране, Виктория Солнцева. Это новое имя в плавании в украинском. Скоро мы будем все больше и больше слышать, я надеюсь, будем больше и больше слышать о успехе этой девочки. И я думаю, что еще есть время для проявления еще нескольких талантов. И сборная команда имеет амбициозные планы, имеет сегодня конструктивные отношения с Министерством спорта по организации подготовки. И я думаю, что вся подготовка будет организована правильно, и результат не заставит себя ждать. Ну, ми знаємо, що Євро-2012 був проведений блискуче, і зараз Євробаскет готується країна. Так? Ну, чемпіонат Європи з плавання на короткій воді чи в олімпійському стандарті ви плануєте провести? Ну, сьогодні ми говоримо о чемпіонаті Європи 2018 року в олімпійському стандарті. Але паралельно ми думаємо, що будемо проводити в качестві підготовительних мероприятий етапи Кубка міра і, може бути, навіть чемпіонат Європи по короткій воді. Ну, як залучити ці змагання? Ну, скажімо, Україну вже знають на досвіді проведення Євро-2012, але це ж є своя специфіка, так? Чи можна басейн розмістити в Києві? Як все це? Ну, ваша думка. Ні. Я говорив на прес-конференції в «Укрінформ» о том, що Євробаскет-2015 для нас буде дуже хорошим, очень хорошей возможностью для проведения и для победы в конкурсе на право проведения чемпионата 2018 года, поскольку такого класса мероприятия проводятся в баскетбольных аренах сегодня в мире, и есть технологии, и зрители могут посмотреть в YouTube эти технологии Mirta Pools и посмотреть, как в течение 2 недель собирается бассейн в баскетбольной арене с 20-тысячными трибунами. И за 2 недели потом он разбирается. Я думаю, что такой формат, он не исключает того, что бассейны должны строиться по всей стране стационарные. Просто нет смысла строить на одно мероприятие бассейн с 20-тысячными трибунами. И гораздо эффективнее за эти средства построить 4 небольших бассейна, а подобное мероприятие проводить уже в такого класса зале, который будет, я надеюсь, к нашему Евробаскету построен.
Ну, зрозуміло по цій темі. І ось ще одне таке запитання, пане Дмитре, забезпечення збірної команди. Ось, ну, скажімо, Федерація футболу, вона забезпечує функціонування національної збірної футбольної. Ось, чи можна так забезпечити збірну команду України з плавання, щоб не було якихось, ну, дрібниць таких під час виступу, щоб потім ніхто там не скаржиться на відсутність там екіпірування, чи костюмів, чи ще щось. Як на вашу думку? І, на мой взгляд, вопрос стоїть не в обеспечении збірної команди, поскольку последние 8 лет наша сборная, особенно последние 4 года, наша сборная была обеспечена более чем достаточно. Проблема больше стоит в вопросах управления и взаимодействия, поскольку не всегда спортсменам и тренерам выгодно говорить о том, что все было правильно обеспечено. Я не говорю о том, что всегда было все правильно обеспечено, но бывают такие ситуации, что, знаете, в английском слове есть такое слово «excuse», что нужен спортсмену или тренеру в какой-то ситуации «excuse». И вот если неправильно организован процесс, неправильно организована система отношений между тренером, спортсменом, федерацией и государством, то возникают такие поводы для неких перекладывания ответственности с одного на другое. И вот в этом плане нам есть над чем работать. И мы сегодня создали новую систему взаимоотношений между сборной командой, федерацией и министерством. И министерство нас поддержало как федерацию. И мы надеемся, что вот такая форма взаимодействия позволит каждому держать свое слово и не снимать с себя ответственности за результат. Таким образом, мы подготовимся к Олимпийским играм уже в новой форме взаимоотношений друг с другом. И это даст свой результат. Я в это верю. Тобто, якщо є спільна мова, то і спільної мети досягти легше, так? Конечно, конечно. Ну що ж, я дуже дякую вам, що ви завітали до нас в студії. Нагадаю, шановні друзі, що ми сьогодні розмовляли з майбутнім і сьогоденням українського плавання з першим віце-президентом Федерації плавання України Дмитром Кочаровським. Спасибо. Дякую вам, спасибо, пане Дмитре.